Шалені, милі та водночас грізні – саме так можна описати мешканців ведмежого притулку Домажир. Хто хоча б раз побував тут, не забуде цих клишоногих красенів. А їх тут уже 29. Зовсім нещодавно сюди прибула 17-річна ведмедиця Марта. З такою ж непростою історією, як і більшість тутешніх здорованів. З самого початку вона використовувалася як циркова ведмедиця, вже пізніше, в 2008 році, її було перекуплено власником, в принципі, звідки ми її забрали. Вона досить була така близька з власником, власник її любив, обнімав. Зараз вона, напевно, трошки стресує, тому що це зовсім інші люди, шуми, звуки. Хоча, кажуть працівники притулку, вона в порівнянні з іншими доволі швидко адаптувалась до нового помешкання. І зараз найбільше полюбляє ніжитись у воді. Загальний стан в Марті досить добрий. Вона є спокійна, ведмедиця, не проявляє ніякої агресії. Одне, що в неї, перебуваючи в такий довгий час у клітці, в неї розвинулася ця стереотипія, повторювальні рухи. Це також, напевно, певні рухи, які вона вивчила у цирку, вони залишаються на довгий час. Попереду у ведмедиці Марти тривалий час реабілітації, адаптації, соціалізації та за потреби лікування. Адже наразі знають про поганий стан зубів та надмірну вагу. Про решту проблем дізнаються, коли вона пройде повне обстеження. Ми надіємося, що цієї зими в неї буде перший її зимовий сон, що вона зможе впасти в зимову сплячку. Ну а наразі відвідувачі можуть приїздити та знайомитись із новими мешканцями притулку. Їх тут за цей рік стало на 7 більше. Тож керівництво вирішило створити новий туристичний маршрут, куди переселило 8 клишоногих. В цьому році ми добудовуємо 2 великих лісових вольєри, а навколо знову збудованих вольєрів ми організували таку, розширили можливості для відвідування і розширили доріжку десь на приблизно на 450 метрів. До слова, один такий лісовий вольєр займає від гектару до півтора. Облаштований басейном, різноманітними іграми та всім необхідним, аби ведмеді почували себе комфортно. Ми багато працюємо над збагаченням для наших ведмедів, тобто придумуємо різні їх іграшки, щоб вони могли довше бути такі активні на своїй території. Ну а тим часом відвідувачі не можуть начишитись ось цими малими красенями – Тобі, Моріс, Андор та юна Дженні. Їм усього лиш 8 місяців, однак вони уже адаптувалися та звикли один до одного і стали насправді улюбленцями. Побачити їх, як і решту тутешніх мешканців, можна до грудня. Опісля клишоногі відправляться у зимову сплячку. Марічка Драбич, Юрій Ворський, Правда тут, Львів.